30 років, 30 світлин, сотні змінених доль. Ювілей своєї діяльності в Україні відзначила команда УВКБ ООН. З цієї нагоди у будівлі Мукашівського палацу культури і мистецтв представили фотовиставку «Зберігаємо надію вдалині від дому». Тут представлені фото, які демонструють історію діяльності організації від депортації кримських татар до підтримки українців, які постраждали від війни. 30 років, різні історії, різні напрямки роботи. Ми можемо побачити історію, коли пан Мустафа Джемілєв отримав перший з України премію Нансена. Це дуже висока відзнака, котра говорить про гуманітарний підхід і великий вклад людини в захист прав людини. Це також одна із світлин, котру ми можемо тут побачити, 98-й рік, якщо я не помиляюся. Також ми можемо побачити світлини біженців, в тому числі, як ми сьогодні чули, ті, що перемістилися в Закарпатті, відновлювали своє життя, яким чином вони відновили життя, яка допомога їм саме змінила і допомогла їм в інтеграції. Ми можемо побачити світлини з Одеси, там у нас також дуже багато проводилося всі ці роки роботи з біженцями, шукачами захисту. Вони працювали з людьми та для людей, допомагали знайти нове житло, поновити документи, отримати фізичний і юридичний захист. Представники управління ООН у справах біженців допомагали відновити життя для громадян, що втратили все через війну. Закарпаття майже чи не одне з самих маленьких областей України, і воно свій час прийняло надзвичайно багато вимушено переселених осіб. Це майже 500 тисяч людей, які зупинились у нас. Всі люди були, мали де проживати, всі люди мали що їсти, і цим переймалися як обласна військова адміністрація, територіальні громади, так і, звичайно, наші партнери. І один з цих партнерів – це УВКБ ООН. І разом з ними ми стояли пліч-опліч в багатьох напрямках, і багато викликів пройшли разом. Тому ми не могли не бути тут. За роки роботи в Україні УВКБ ООН знайшло чимало партнерів на теренах нашої держави. В той час українці не дуже розуміли, хто такі біженці. На превеликий жаль, сьогодні вже розуміють, що біженці – це ті люди, які вимушені покинути свою батьківщину, шукаючи затишок, шукаючи десь безпеку для того, щоб зберегти життя своїх дітей, своєї сім'ї. І я дуже радий, що є така організація, як Управління Верховного комісара у справах біженців, які вже на протязі 30 років знаходяться тут в Україні. І дійсно їхня робота говорить про допомогу великій кількості людей. Це не тільки пакунок з їжею або гігієна, це турбота про людину. Агентство працює в Україні з перших років незалежності, супроводжуючи українців у найскладніші часи. Тому сьогодні їх піклування про населення є надважливим та потрібним, адже право на мирне та спокійне життя має кожен. Повноважний Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець і Кароліна Лінхольд підписали саме меморандум щодо співпраці. Однак ще до цього часу, навіть до підписання меморандуму, у нас була організована дієва співпраця саме з польовим офісом в місті Ужгород і з його виконавчими партнерами, це такими як регіон Карпат-Ніка, Неємія та Проліска. Що стосується підтримки внутрішньо переміщених осіб, які знайшли свій прихисток в Закарпатській області, їх підтримка щодо юридичному супроводі, відновлення документів, оформлення зруйнованого майна, а також безпосередньо проведення ремонтних робіт, наповнення їх меблями, наповнення технікою для створення гідних умов проживання. Особливістю виставки стало те, що на світлинах є QR-код, сканувавши який, відвідувачі мають можливість почути історію героїв з перших вуст. Експозиція буде доступна для мукачівців та гостів міста до 20 жовтня. Тому кожен охочий має можливість побачити та почути історії врятованих доль.